Рада вітати всіх на календарі 6 травня. Про найголовніші новини цього дня дізнаєтеся сьогодні у випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Голова МЗС на Закарпатті Павло Клімкін з офіційним візитом. Зірване ЗНО, хибне замінування, стандарти єврорівня, соціальний пакет, реконструкція Блакитного Дунаю, ливневий канал до ладу. Кліщі атакують. Як уберегтись від паразита? Пік цвітіння, долина нарцисів. Благодійна естафета, збір коштів для онкохворих, мінеральне багатство, купелі часів Австро-Угорщини. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль у п'ятницю 7 травня звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням звільнити його з посади губернатора. Своє рішення про звільнення пан Москаль мотивував тим, що на Закарпатті намагаються відновити системну контрабанду тютюнових виробів, використовуючи при цьому вплив українських політичних діячів і керівників окремих відомств. Між тим, ймовірніше за все, справжня причина заяви Москаля про звільнення – вступ в дію з 1 травня закону про державну службу, згідно з яким губернатор Закарпаття не зможе суміщати посаду голови ОДА та депутатство. За цим законом у відставку вже подав голова Рівненської ОДА. До слова, на заяву закарпатського губернатора прем'єр-міністр Володимир Гройсман відреагував. Наголосив, що не дозволить розмовляти з ним мовою ультиматумів, тож заяву не задовольнив. А Геннадія Москаля разом із керівництвом закарпатської митниці чекає у себе наступного тижня. На Закарпатті з робочим візитом перебуває міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Окрім офіційних зустрічей, глава МЗС, зокрема, відвідав Генеральне консульство Угорщини в місті Берегово. В неформальній обстановці головному дипломату країни провели коротку екскурсію установою, де громадяни отримають угорські візи, після чого відбувся вихід до преси. Про що говорили – далі у сюжеті. Візит на Закарпаття міністр закордонних справ України Павло Клімкін розпочав із неформальної зустрічі, завітавши до Генерального консульства Угорщини в місті Берегово. Тут представники консульства провели для урядовця коротку екскурсію, під час якої міністр на власні очі зміг побачити, як отримують українці угорські візи. Побаченим залишився задоволений. Дуже радий, що коли питаєш в залі, де приймають громадян, і питаєш, чи є проблеми щодо консульства, нема аж жодного негативного сигналу. Таким чином консульство працює. Під час розмови із журналістами міністр порушив ряд питань, які стосуються в першу чергу безвізового режиму. Однак чогось кардинально нового урядовець не повідомив. Висловив сподівання, що українці вже в найближчі місяці зможуть перетинати кордон з ЄС без віз. Дуже сподіваюся, що в найближчі місяці і Європейська Рада, і Європейський парламент розглянуть це питання. Ми всі працюємо на те, щоб це відбулося вже цього літа. Звичайно, є відповідні європейські процедури, але нам дуже важливо, щоб це не відкладалося. По-перше, ми дійсно виконали абсолютно всі вимоги в рамках безвізового режиму, і це Європейська комісія підтвердила. Також головний дипломат країни зачепив питання прикордонної інфраструктури, зокрема, відкриття нових міжнародних пунктів пропуску та вже наболіло для Закарпаття, а саме будівництво об'їзної дороги довкола Берегова. В цьому напрямку, за словами міністра, конкретного результату в найближчий час поки що не варто очікувати. Що стосується прикордонної інфраструктури, от коли я останній раз був в Будапешті, ми дуже детально обговорювали це питання. Ми маємо знайти механізми, яким чином задіяти і угорські фінансові ресурси, і ЄСівські фінансові ресурси без механізмів державних гарантій. Оскільки зараз у нас є домовленість з МВФ, ми не можемо відповідним чином гратися з питанням гарантій. І я буду послідовно обговорювати з нашими угорськими друзями питання, яким чином ключові проекти. І ви назвали, звичайно, пункти пропуску. Але ми бачимо це питання більш комплексно. Наприклад, об'їзна дорога навколо б це теж питання місцевої інфраструктури, це теж питання відповідного пропуску, це теж питання створення відповідної інфраструктури. Також під час розмови Павло Клімкін повідомив присутнім, що вже найближчими тижнями в Угорщині нарешті з'явиться посол України. Хто це, чиновник не сказав, висловившись за збереження інтриги. Однак запевнив, це людина добре знає Угорщину та кандидатуру вже узгодили з угорською стороною.
На Закарпатті вперше в Україні під час складання тестів ЗНО трапився прикрий випадок. 17-річний ужгородець вирішив полегшити здачу тестів своїй подрузі, як наслідок зірвав складання іспиту з української мови та літератури. У результаті тільки частина учнів мали змогу продовжити свою роботу після евакуації, а тому обурені батьки зібралися на обговорення, як бути далі, власне, коли призначити наступне складання ЗНО. Самого порушника поліція розшукала, однак це не вирішує проблеми, що зараз з'явилися як у випускників, так і у організаторів тестування. Буквально вчора випускники писали перші тести зі ЗНО. Однак вже є перші негативні інциденти. До поліції надійшов дзвінок про замінування 19-ї школи, де випускники писали тести з української мови та літератури. І хоча повідомлення не підтвердилося, однак наслідки такого злого жарту для випускників можуть бути вкрай негативними. Як поступило повідомлення від чергового Ужгородського відділу поліції про замінування школи номер 19, яка розташована в місті Ужгороді, оперативними працівниками було розпочато заходи по встановленню особи, яка може бути причетна до скоєння даного правопорушення. Серед числа тих, хто складав ЗНО у псевдозамінованій 19-й школі Ужгорода, і Анжеліка. Дівчина розповідає, спочатку нічого не передвіщало несподіванок. Все було організовано і за правилами. Однак за 45 хвилин до закінчення тестування сталося непередбачуване. Учням повідомили про замінування школи. Зайшла жінка, яка сказала, що діти, беріть свої паспорти і йдіть на вулицю, у нас евакуація, тому що повідомили працівників поліції, що школа замінована. Анжеліка з розпачем розповідає, що із усього об'єму роботи, тести і написання твору встигла перенести у зошит тільки твір. Однак ні вона, ні частина інших учнів не змогли продовжити свою роботу після завершення евакуації, як обіцяли самі ж організатори. Мало того, дівчина зауважує, що повідомила про цю ситуацію свого батька, який згодом намагався дізнатися, у чому справа. Проте ні учням, ні батькам не пояснили причини такого рішення. Деякі діти дописували, їм дозволили дописати. Особисто я навіть знаю деяких людей, яким дозволили дописати ЗНО. А особисто мені навіть не дозволили дописати. Нам нічого, зовсім нічого не пояснили. Винуватці інциденту поліція відшукала. Ним виявився 17-річний ужгородець, який таким способом намагався полегшити своїй подрузі складання ЗНО. На протязі 2 годин було вираховано особу, яка причетна до злочину, точніше до даного повідомлення. Значить, ним виявився 17-річний мешканець міста Ужгорода, який в подальшому пояснив, що в такий спосіб хотів допомогти в здачі іспитів своїй подрузі. Хотів полегшити проходження процедуру ЗНО. Шкодую. Пішов, купив собі карточку в магазині, вставив телефон, зателефонував міліцію, повідомив, викинув карточку в річку, телефон також в річку. Пішов собі гуляти. Як результат, наразі десятки учнів, а також самі організатори тестування мають чималі клопоти. Адже, щоб повторно дати можливість випускникам складати ЗНО, необхідний час. Мама одного з учнів Адіта Ландовська зауважує, що звучала дата повторного проведення тестування у другій половині червня. Що для багатьох із випускників вже не буде актуальним, поза як більшість із них планує вступати до закордонних вузів, де атестати потрібно подати до цієї дати. Хочемо, щоб повторне ЗНО призначили до випускного, до 28 травня, оскільки проведення його в другій половині червня для дуже багатьох дітей вже взагалі не є доцільним. З цього приводу батьки випускників зібралися в Ужгородській міській раді, щоб отримати відповіді на питання, коли учні зможуть повторно скласти ЗНО та яка буде процедура реєстрації та й самого тестування. Тут пояснюють, що для всієї процедури потрібен час. Цей час потрібен для того, щоб всі дії були виконані відповідно до законодавства. Ускладнюється ситуація зараз ще й тим, що це перше зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, воно ж і державна підсумкова атестація. Тобто йдеться таким чином про видачу документів про освіту. З цим пов'язані усі складнощі. У результаті зустрічі батьки так і не отримали відповіді. У міській раді запевнили, конкретні пропозиції та деталі проведення тестування повідомлять уже наступного тижня, 10 травня. А щодо дзвінка з повідомленням про замінування, поліція розпочала кримінальне провадження. Самому ж порушнику світить штраф розміром до 1700 гривень, арешт на строк до півроку або обмеження волі до 3 років. На збереження лісів Карпат, зокрема закарпатських, виділили 14 мільйонів євро. За грант
грантові кошти в Україні розвиватимуть природно-заповідні об'єкти. Серед перших в екологічному проєкті – природний заповідник Горгани та Карпатський біосферний заповідник. Реалізація українсько-німецького проєкту «Підтримка природно-заповідних територій України» розпочалася 1 травня 2016 року. Проєкт будуть реалізовувати поетапно і першими у планах дві природоохоронні території у Карпатах – природний заповідник Горгани та Карпатський біосферний заповідник. Тут будуть розвивати систему управління природоохоронними територіями, відновлювати та будувати інфраструктурні об'єкти. Соціальні стандарти європейського зразка, запроваджені на спільному українсько-австрійському підприємстві «Фішер», слугують прикладом для вітчизняних підприємств, як можна і треба стимулювати працівників до ефективної роботи. Тут виділяють кошти на розвиток виробництва та на соціальний пакет для робітників, тому плинність кадрів мінімальна, а охочих працювати на фірмі чимало. Розлогіше про гарантований лижною фабрикою соціальний пакет за євростандартами в сюжеті Ірина Ковальчук. «Фішер» – одне з найефективніших підприємств України, один із найбільших платників податків, середня заробітна плата працівників якого за минулий рік становила більше 6600 гривень. З 1 січня оплату праці підняли ще на 25%. Але це далеко не всі переваги, які пропонує підприємство для своїх працівників. «Дуже хорошо, тепло, чисто. Я вже тут 25 років працюю. Зарплати хороші, довольні. Умови нормальні. Оплату праці розводять вчасно, по два тижні аванс, два тижні платня». Соцпакет, який «Фішер» гарантує своїм працівникам. Одна його складових – комплексний обід за 3 гривні. Собівартість такого обіду, до слова, сягає 30 гривень. «Дуже смачно, дуже смачно». Їдальня обладнана за останнім словом техніки. Зокрема, пара конвекційні печі дозволяють обійтися без смаження їжі, адже продукти, які обробляються парою, корисніші. Колектив кухарів щоденно готує приблизно 1100 обідів. «В меню входить перша страва – це супи, обов'язковий дієтичний суп. Основний суп, наприклад, борщ, сольник, і дієтична страва – це молочні каші, молочні супи або на основі сметани. По-закарпатськи підбивані крумплі або квасоля. Далі основна страва. Основна страва – це або м'ясна, або рибна страва. Стараємося, щоб було здорове харчування». У соцпакет також входить безкоштовний довіз працівників про катлиш та медичне обслуговування. Варто додати, медцентр на «Фішері» обладнаний згідно з євростандартами. І тут є все необхідне для надання первинної медичної допомоги на рівні поліклініки. Тільки минулого року на медичне забезпечення на підприємстві виділили понад 150 тисяч гривень. «Медичний центр у нас працює за графіком підприємства. Доки є на роботі, працює ті працівники, доті у нас іде чергування медичного центру». На лижній фабриці понад 1000 працівників, 15% – управлінський персонал, решта – робітники, задіяні у основному та допоміжному виробництві. Працюють у 2 зміни, а у фанерному цеху – у 3. Усі забезпечені спецодягом та засобами індивідуального захисту. «У нас є колективний договір, і в колективному договорі починається словами, що люди – це є найцінніша скарб підприємства». До соцпакету входять і грошові виплати у зв'язку з одруженням, з народженням дитини, хворобою, смертю близьких, іншими сімейними обставинами. Лише за минулий рік тут виплатили більше 500 000 матеріальної допомоги для працівників. «Стабільний колектив. У нас середній стаж у працівників підприємства біля 15 років. Тому ця цифра говорить сама за себе і не потребує ніяких коментарів. Якщо ми говоримо про плинність взагалі, то вона є невелика, це біля 1,5%. Середній вік працівників по фабриці – це 42 роки. «Ми через призму елементу поваги до людей могли розкрити їх потенціал. Ми стараємось, ми знаходимо своє бачення у цих стандартах, як має бути. Чи може ще покращити? Та, звичайно, можливо. Я в цьому не сумніваюся, і ми це робимо кожен рік. Виходячи з умов і можливостей, які на сьогоднішній день складаються, і в нас в державі, і в умовах цього економічного стану, який є, ми робимо все можливе, щоб були умови високого стандарту». Гідні умови та оплата праці – це гарантує «Фішер» кожному працівнику. Керівник підприємства каже, успіх підприємства насамперед кадри, тому й інвестують у їх розвиток. У свою чергу вимоги до персоналу теж високі. Завдяки цьому українські
Українсько-австрійське підприємство і залишається виробником, який завоював та гідно утримує позиції на світовому ринку. Географічний парадокс, або як утячі від Дунай впадає у Тису. Тамтешній ливневий канал, що побудували ще за Австро-Угорщини, активно відновлюють. Практично у центрі міста він тривалий час був місцем, куди потрапляли стічні води. Як наслідок, утворилися непривабливі джунглі, а довкола панувала антисанітарія. Тож привести до ладу канал було необхідно, та й коштувало все недешево. Більше бачив і знає Юрій Павлишинець. Він і продовжить цю тему. Незважаючи на зливу, техніка продовжує працювати над розчисткою Блакитного Дунаю – каналу, який спроектували для збору та відводу дощової води. Саме вона в місті робить чимало біди, поза як через захаращеність стоку їй не було куди діватися. Тож вона просто підтоплювала навколишні будинки, заливаючи підвали та житла. Та хата там на краю їх підтоплювала, по її словам, у подвалі. Активна та хаотична забудова центральної частини міста у 70-80-ті роки минулого століття негативно вплинули на стан міні-Дунаю. Сюди скидали все – від непотребу до будівельного сміття. Через це канал обмілів і занепав. Та колись все було інакше. Як правило, Тиса впадає в Дунай, проте в Тячеві все навпаки. Ось цей кам'янистий ливневий канал місцеві називають Блакитним Дунаєм. Колись тут не тільки прали, а й навіть купалися. Проте за роки незалежності він занепав, і сюди зливалися всі ливневі і навіть фекальні стоки. За ливневу систему серйозно взялися наприкінці минулого року. Роботу розбили на кілька етапів. І першу чергу проєкту, який обійдеться загалом у кілька десятків мільйонів, практично завершили. Проєкт потрібний для міста за те, що ливневі води не мають де уходити, а плюс ще старий цей потік, багато де зливалася каналізація, напряму йшла. Зараз при виконанні цього об'єкта ліквідовуються всі каналізаційні витоки. Протяжність меншого тески – неповних 2 кілометри. Капітально відновили майже пів кілометра, з яких більше сотні знаходяться під землею та будівлями. На черзі – остаточна розчистка джунглів та виїмка насосів, які майже півстоліття. Понижається на проєктну практичну глибину, але що цікаво, що ця проєктна глибина співпала, повністю співпадає з тою проєктною глибиною, яка була розроблена при Австро-Венгрії. І після того, як проводяться земляні роботи, він починає функціонувати і досить непогано функціонує, збирає воду, відводить її. Роботи планують завершити до кінця року, тож в скорому часі інтенсивні зливи місту та його жителям загрожувати несподіваними підтопленнями не будуть. На кордоні з Угорщиною затримали групу нелегальних мігрантів. Цієї ночі прикордонники Мукачівського загону на околиці населеного пункту Велика Палець виявили групу так званих «шукачів щастя». Стражі державного рубежу спільно із співробітниками поліції зафіксували, як група невідомих осіб сідають у мікроавтобус. У ході подальших оперативних заходів правоохоронці зупинили транспортний засіб. У мікроавтобусі, окрім водія, який виявився нашим співвітчизником, знаходилось ще 11 осіб. Жодних документів при собі іноземці не мали. У ході опитування прикордонники з'ясували, що серед затриманих 9 чоловіків та 2 жінок, 2 громадян Індії, 4 уродженців Пакистану та 5 громадян Шрі-Ланки. Зараз затриманих доставили до прикордонного підрозділу для складання процесуальних документів. Крім того, тривають заходи із пошуку та встановлення кола осіб, причетних до організації незаконної подорожі мігрантів. А в обласному центрі повторно зняли обмежувачі руху, що встановили жителі приватизованої так званої вулиці. Шлагбаум на вулиці Драгоманова 5 травня знову демонтували. 26 квітня працівники відділу муніципальної поліції та департаменту міського господарства Ужгородської міської ради, виконуючи рішення виконкому про демонтаж, розібрали конструкцію автоматичного обмежувача руху і зрізали металевий шлагбаум з іншого кінця вулиці. Однак уже через 2 дні його роботу відновили, а замість металевого поставили 2 залізобетонні блоки. Прибрати блоки комунальники намагалися кілька днів тому, проте демонтажу перешкодили місцеві жителі. Вчора, 5 травня, на Драгоманова кран прибрав блоки, а майстри від'єднали стрілу автоматичного шлагбаума. Її передали на відповідальне зберігання комунальному підприємству. Кінець весни – початок літа – пора, коли кліщі найактивніше розмножуються. У цю пору дедалі більше людей звертається до медзакладів, аби видалити паразита. Як убезпечити себе від укусу кліщів, чим вони небезпечні і де їх найбільше, дізнавалися мої колеги.
Немає нічого гарнішого, ніж весняний ліс. Проте з приходом весни оживає не тільки все зелене. Після зимової сплячки прокидаються і вкрай небезпечні кліщі. Тепер потепліло, всі хочуть на природу, всім хочеться до сонечка, до водоймів поближче. А якраз це ці місця, які саме уражені цими кліщами. Тобто вони там проживають. У сирому листі, близько до води, 30% серед усіх кліщів є іксодовими. Це ті кліщі, які переносять збудників, які викликають важкі ураження центральної нервової системи, викликають енцефаліти. Ужгородець пан Ярослав – один з тих, хто вже постраждав від укусу кліща. Прогулянка на дачі стала причиною походу до лікаря. Ну, де на дачі. О, вони коли розмножуються, то їх повно всюди. Тоді краще в ліс не ходити взагалі. Поради – спірт, пробочку, значить, накласти, щоб він подох, а потім проти часової стрілки пінцетом викручувати його. Чоловіку пощастило. Кліщ присмоктався на видному місці. Відтак вдалося вчасно знешкодити його. Проте фахівці радять не займатися самолікуванням. Краще звернутися по допомогу спеціаліста. Раніше радили змащувати олією, накривати колпачком, начебто він там виповзає, бо йому не вистачає повітря. Але це тепер, кажуть, абсолютно не підтверджується. Це не треба робити, тому що це навпаки погіршує, затруднює видалення кліща. В подальшому. Його просто, безумовно, якщо є поруч медичний заклад, треба бігом туди. Там є медичні працівники, вони знають, як це треба зробити. Проте, якщо ж у вас можливості піти до лікаря немає, то ні в якому разі не заливайте кліща олією, а просто різким рухом прокрутіть проти часової стрілки і швидко витягніть. Укус постарайтеся обробити. На жаль, як такої профілактики від кліщів немає. Аби вас не вкусив цей паразит, слід уникати високої трави. Під час прогулянки в ліс треба одягати світлий одяг, носити закрите взуття. Коли в ліс, да, ми давно просто не ходили в ліс, а взагалі з длинними рукавами і ноги обов'язково повинні бути закриті, це обов'язково, да. І голову желательно покрити, тому що вони іноді впиваються. Передивляємось кожного разу після прогулянки, дивимось, чи немає якісь підозріли комашки чи щось таке, ні разу не було. Тут, слава Богу. Постраждати від укусу шкідника можуть і чотирилапі. Лікар-ветеринар Василь Тихий каже, з приходом весни і дня немає, аби не приходили жителі саме з цією проблемою. Якраз в саме активність, в саме пік активності кліщів, старайтесь не гуляти, наприклад, в лісі, не гуляти в такій високій траві, більше гуляти, наприклад, по асфальту. Панікувати не потрібно. В першу чергу вам потрібно просто-напросто дістати цього кліща. Це можна просто-напросто зробити або спеціальними приладами, або повертаєте її проти часової стрілочки. Хтось її мастить маслом, але це, якщо чесно, це неефективно. Ось так от. Далі ви просто-напросто спостерігаєте за твариною. Тобто, якщо в неї стан активності не змінюється, апетит збережений, то вам панікувати, в принципі, не потрібно. Якщо у вас виникне якісь запитання, тобто тварина перестала їсти, іначе її підмінили, тобто стала неактивна, з'явилася рвота, наприклад, то ліпше зверніться до ветеринарного лікаря. Медики радять не роздавлювати комаху руками. Якщо ж ви не помітили кліща та після прогулянки в ліс відчуваєте легке нездужання, це може свідчити, що паразит все-таки вас укусив. Тому знову ж таки не слід зволікати. Зловживати порадами медиків не варто, адже кліщ не просто комар. Він переносить такі небезпечні хвороби, як хвороба Лайма, так званий кліщовий бореліоз – енцефаліт. На Закарпатті у Кірашах, що поблизу Хуста, квітне унікальне поле нарцисів. Цього року червонокнижна квітка розпустилася у Хустській долині на 3 тижні раніше, ніж зазвичай. Цвітіння триває і досі, пік його припав на самий Великдень. За словами біологів, найімовірніше нарциси вабитимуть туристів ще протягом тижня. Перші квіти на нарцисовому полі у цьому році з'явилися ще на початку квітня, а це майже на 3 тижні раніше, ніж зазвичай. Цього року, як зрівнюючи з другими роками, набагато скоріше зацвів нарцис у скулистий. Перші цвіти у нас вже були 12 квітня. Зацвів нарцис у нас. На даний момент він цвіте вже 100%, навіть вже чуть-чуть маленько перецвітає на даний час.
пік цвітіння цього року у нас припав на саму пасочку 1-2 числа у нас було. Щоб побачити унікальний ботанічний об'єкт Карпатського біосферного заповідника, в якому охороняється один з останніх в Європі рівнинних осередків нарцису вузьколистого, люди приїздять звідусіль. Наразі кількість туристів вже сягнула більше 5 тисяч. Цього року, як і раніше, переважно милуються квіткою, що зникає європейці. Проте й нашим до снаги вітчизняне диво природи. До 1 травня у нас не було досить багато людей, так, ну, тому що, як всі привикли до нас приїжджати на 1 травневі і на 8, 9, 10, так, ну, приблизно на ці вихідні вже дні. А так як нарцис скоріше зацвів, та от ми як очікували, так і воно сталося. От на 1 травневі свята багато було. І ще очікуємо на 8, 9, 10, що в нас також буде. Приїжджали туристи до нас, із Болгарії приїжджали, із Швейцарії приїжджали, із Швеції навіть були до нас, з Голландії приїжджали науковці. Хто щороку приїздить у Нарцисову долину, і це стає ніби традицією. А дехто вперше приїхав, щоб на власні очі побачити те, що називають унікальним явищем. Перший раз відвідуємо, так. Чи ну, чули про нарциси? Чули, ну, велика кількість, велика площа покрита нарцисами. Просто хочемо подивитись. Катаємось по Україні, заїхали тут. Територія унікальної долини – понад 250 гектарів, на якій килимами розкинулися білі нарциси. Суцільна їх площа – близько 60 гектарів. Працівники долини кажуть, нарцис поступово відновлюється. З'являються навіть нові невеличкі ділянки, всіяні нарцисами. Нарцис, він у нас прийнявся і він росте уже в нас руками, вважайте, зараз. Зі своєї сторони ми допомагаємо тим, що ми робимо доповнительні шлюзи, щоб придержати воду на території нашого заповідного фонду. І тим самим даємо йому краще, щоб він ріс, тому що нарцис він любить вологість. Млаку, так кажуть по-нашому. За словами охоронців заповідника, додаткові шлюзи допомагають зволожити місцевість. Крім того, аби поле не зростало, тут постійно вирубують вербу, яка теж любить вологість. А після того, як нарциси відцвітуть, скошують і траву. Проте тільки від нас залежить, чи це диво побачать наші нащадки. Тому зберегти те, що повністю ще не втратили, ми просто зобов'язані. Так, посилена людська увага призводить, на жаль, до зменшення чисельності рослин. Стається це внаслідок зривання квітів чи їх витоптування. Власне, є ще безліч інших причин, які сприяють зникненню рідкісних нарцисів. До прикладу, впливає клімат. До слова, за прогнозами біологів, відцвіте долина нарцисів через тиждень. Тож, якщо ще не бачили цю унікальну тендітну квітку, поспішіть. У селі Сіль Великобрезнянського району знаходяться залишки кам'яної куполі часів Австро-Угорщини. За словами місцевих, ця вода має унікальну здатність виліковувати від численних захворювань. Більше про одне із основних природних багатств Великобрезнянщини дивіться у сюжеті. Село Сіль засноване на початку 17 століття і згадується в письмових джерелах під назвою Соляне поле. При в'їзді із села метрів за 200-250 за поворотом на Княгиню з лівого боку траси можна побачити інформаційну табличку про мінеральні джерела Пудросольські води і схемою їх розташування. Десь у 30-40-ві роки, ну коли у нас у селі жили десь 6-7 сімей, євреї були. І оці євреї, там на котрі з них організували на базі тих наших, де тепер мінеральні джерела, ну джерела такі, що виходять на поверхню. Там були такі криниці обмуровані, і там були зроблені купелі. Говорять старі старожили, що колись людей із залізна дорога проходила сюди, там не знаю яка вже, їх туди спеціально, де були купелі. Дістатись до цих вод досить складно. Починається стежка, якою виходимо до річки Уж. Бачимо перед собою хиткий підвісний місток. Вперед, на іншому березі, трішки піднявшись угору, необхідно перейти залізничні колії. Якісь 20-30 метрів і перед нами два джерела з табличками, на яких описано склад води та її дія на організм людини. Перше мінеральне джерело, біля якого ми знаходимось, як пише на табличці, корисне для лікування нервової системи та опорно-рухового апарату. Приходимо трішечки далі і через 2 метри бачимо ще одне джерело, але зовсім за іншими властивостями. Воно вже підходить для захворювань органів травлення.
Поруч залишки кам'яної куполі, побудовано ще за часів Австро-Угорщини. Завдяки розташуванню соляних пластів біля підніжжя гори, з-під землі б'є дуже солоне мінеральне джерело з водою і ржавого кольору, яка за зовнішнім виглядом нагадує воду з джерела у Боздеському парку в Ужгороді. За словами місцевих, ця вода має унікальну здатність вилікувати від багатьох шлункових захворювань. Поруч ще одне джерело. Вода в ньому кришталево чиста, без найменшого присмаку солі. Якщо спробувати воду з двох джерел по черзі, дивуєшся, наскільки вони різні за смаком. Сільський голова зазначає, джерела, які мають історичну і туристичну цінність, слід підтримувати. Але для цього потрібні інвестори. Я думаю, що єднак 5-10 років у нас тут намічаються інвестори хороші. Треба серйозного інвестора, щоб розкрутив. То українці за здоров'я не борються. Так, як, наприклад, європейці вже в Європі перше здоров'я, а далі гроші. У нас все наоборот. Бювети та свердловини мінеральних вод часто знаходяться на балансі селищних рад і є ресурсом загального громадського користування. Відповідно, у селах бюджет, яких дозволяє, їх підтримують у належному стані. А подекуди вони є навіть джерелом прибутку. Але бувають випадки, коли джерела знаходяться посеред лісу. І окрім місцевих мешканців, дуже мало хто знає про їх існування та лікувальний ефект. І наостанок нагадаємо, телеканал М-студіо та радіо Закарпаття ФМ відкрили телефон довіри. Якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77 та пишіть на електронну адресу mstudio@mk.ush.ua. Такими були головні новини станом на 6 травня. Дякую, що були з нами. Будьте інформованими і не перемикайтесь. Знайте, все буде добре.